Бажаю здоров'я, товариші учні! Бажаю здоров'я, товариші! Така подія, як змагання з пейнтболу, для школярів далеко не буденна. Тим більше, що крім їхнього безпосереднього наставника, за здатністю юнаків розробляти тактику і стратегію ведення бою, спостерігали і справжні професіонали, гості з військкомату. Ця установа вирішила підтримати добрі починання натхненника проведення таких змагань, вчителя з допризовної підготовки Сергія Полторацького. В кожній школі проводиться предмет «Захист вітчизни», на якому вам доводиться порядок дії солдата в наступі, в обороні, в складі мотострілкового відділення або взводу. Зараз безпосередньо на практиці ви покажете цю свою майстерність або своє бачення, як воно повинно бути. Практикується проведення таких змагань в Українці вже 5 років. Перші 2 з них щастили лише старшокласникам 2-ї школи, які вступили у клуб військово-патріотичного виховання «Бойвітер». Далі обрії розширилися на все місто. Проводимо регулярно такі подібні змагання, турніри. Традиційно до 9 травня, Дня перемоги, і до Дня козацтва, 14 жовтня. При нашій школі, загальноосвітній школі номер 2, діє військово-патріотичний клуб «Бойвітер». Якраз пейнтбол – це у нас секція, в якій учні мають можливість систематично займатися. Завдяки тому, що у нас є спонсор, який допомагає, ми можемо проводити ці заняття на такому високому рівні. Втілення задуму проведення подібних змагань в життя потребувало чималих зусиль та певних фінансових вливань. Але Сергію Полторацькому та його вихованцям пощастило. Світ виявився не без добрих людей. Для того, щоб придбати це обладнання, шари і так далі, треба певна фінансова допомога, спонсорська допомога. Насамперед, це наш спонсор і почесний президент Мостовий Максим Іванович. Це учень нашої школи, який, так би мовити, зрозумів нас, пішов на зустріч, допоміг. Ось. Далі, звичайно, підтримка дирекції школи, тому що ми базуємося на базі 2-ї школи. Це Дідик Тамара Борисова. Далі, звичайно, це Українська міська рада, голова Павло Генрійович Козирєв, який нас повністю підтримує в всіх цих питаннях. Далі це спортивний центр або спорт для всіх, Замятіна Тетяна Петрівна. Яка підтримка, ми співпраці. Тому, в принципі, гуртом. Ну і сьогодні ви бачите саме головне, що на наше свято запрошений, на наш турнір запрошений Обухівський районний комісар, його заступник. Це говорить про те, що ми співпрацюємо з Обухівським районним комісаром. Така співдружність, тим більше ми готуємо до призивників, ми готуємо до призову, тому що ці всі навики, вони, звичайно, пригодяться майбутнім захисникам вітчизни. Грати учасникам довелося на майданчику типу «Сайгон» розміром 25 на 60 метрів. Що стосується правил, то сценаріїв гри існує безліч. Від простого умовного вбивання противника до здійснення ряду ігрових місій. Але деякі правила стандартні. Враження ігрока визначається по маркировці. Тобто шарик 68 калібра, який розбивається на тілі ігрока, він маркирує 5-копеечною монетою, залишає маркировку, і цей ігрок вважається вибитий, виходить з поля. Ще що треба відмітити, такі правила обмежені, ближче 5 метрів ми не стріляємо, тому що щоб не залишати синяків, тобто такий щадящий режим у нас в цьому відношенні. Попри дотримання усіх правил, дехто з учасників додому повернувся з бойовими пораненнями. Того дня змагалися 8 команд і вперше учні 8-9 класів. Можливо, тому самі бої були дуже короткими. Такі змагання несуть не лише розважальне навантаження. Вони формують також навички, що неодмінно знадобляться майбутнім чоловікам у дорослому житті. Вона загартовує і волю, злаженість підрозділів, злаженість оцих груп, які по 5-6 чоловік. Це і безпосередньо можна виявити і лідера, і ті люди, які прикривають. Тобто така групова команда, вона насамперед сприяє злагодженості дій підрозділів і згуртуванню як і військового, так і шкільного колективу. Тому шкода, що таке поєднання приємного, цікавого і корисного доступне не всім хлопцям Обухівщини. Адже за великим рахунком для виведення змагань на районний рівень потрібно зовсім мало – бажання і воля тих, від кого це залежить. У результаті підопічні Сергія Полторацького учні ЗОШ номер 2 вибороли 3-є місце. На друге вийшли їхні супротивники з 1-ї школи. Переможцем цьогорічного турніру стали студенти професійного ліцею колишнього ПТУ. І цілком заслужено. Вже протягом 3 років вони достойно представляють свій ліцей.
І кожен рік вони виходили в полуфінал. Це вони перше місце займали. До цього наша школа займала перше місце, а тепер вони, бачите, пересунулися на третє місце. Хоча я за них дуже вболівав, але так розпорядилися змагання наші. Нагороди, почесні грамоти переможці отримали з рук військового комісара. Подякою відзначили і багаторічну роботу Сергія Полторацького. Адже люди безкорисливі та безмежно віддані своїй справі у наш час – рідкість. Марина Кочкіна, Лілія Рагуцька, Олександр Костеніков, студія Барт, Українка.